На південній залізниці майже два десятки локомотивних депо. У кожного свої традиції, кожному є чим пишатися. Героїчним бойовим минулим славиться Харківське пасажирське електровозне депо. Його було засновано в 1869 році. В липні наступного року воно відзначить свою 135-ту річницю. Найбільша цінність електровозного депо – його колектив. Працюють тут цілі робітничі династії. Батьків змінюють діти. І кожний з працюючих не просто добре знає свою справу, а є її неперевершеним майстром. Нечастими гостями бувають тут ветерани. Здоров'я вже не те, але їм тут завжди раді. Володимир Миколайович Степанюк 30 років водив електропоїзди. Люди говорили, що у цього машиніста руки самі розуміли, коли і як регулювати хід потягу. Незалежно від погоди, рейси завжди стабільні, так звані ювелірні рейси. До місця призначення потяг прибуде хвилина в хвилину, та ще й з економією електроенергії. Володимир Миколайович добре розуміє, що найголовніше в житті – бачити далі свого електровоза, широко дивитись на проблеми. Напередодні 60-ї річниці визволення Харкова вирішив ветеран відвідати рідне депо. Робота дуже складна, в нас відповідальна. Ми працювали в пасажирському депо, возили людей. Треба було все віддати. Я старався так, як на фронті, віддати все для побіди, так і депо роботи. Дорогі харківчани, я вам желаю щастя, благополуччя, здоров'я всім, успіхів в труді, міра. Колишній фронтовик, кавалер ордена слави трьох ступенів, уже працюючи машиністом Володимир Миколайович Степанюк закінчив 10-річку, потім курси перепідготовки, потім техніку. Для деповчан він і досі залишається бажаним гостем, бо для багатьох з них він був добрим наставником і хорошим товаришем. Згадує Володимир Миколайович Степанюк друзів. Рідіють ряди фронтовиків. Цими днями побував біля славетного локомотиву, на якому деповчани в роки війни перевозили з Сталінграда полоненого фельдмаршала Паулюса з його штабом. А потім легендарний паровоз дійшов до визволених кордонів. Тепер він ветеран, теж як і людина на заслуженому відпочинку. І, мабуть, теж згадує війну. Але життя не стоїть на місці. Нові обличчя, нові звершення. Адже успіх кожного рейсу закладається задовго до повільного руху поїзду від перону Південного вокзалу. Кожний рейс – це праця десятків ремонтників. А за багато років в депо склалась потужна ремонтна база, яка забезпечує якість пасажирських перевезень. Головною рисою деповчан можна вважати товариськість. Коли склались важкі умови в сусідньому депо, бригади швидко засвоїли нову серію електровозів і взяли на себе обслуговування пасажирських потягів на ділянці Куп'янськ-Харків. Творчий підхід до своєї справи відзначає і працівників цеху експлуатації, які працюють над створенням нового технічного кабінету. Разом з фахівцями Дніпропетровського університету втілюється задум створити тренажерну частину кабінету по експлуатації електровоза ЧС-7. Майже всі технологічні процеси в електровозному депо «Харків-Жовтень» комп'ютеризовано. Обчислювальна техніка прискорила роботу над документацією. І хоча відділ комп'ютеризації на сьогодні наймолодший підрозділ депо, йому всього 10 років. Без нього важко уявити роботу і чергового по депо, і машиніста-інструктора, і наладчика. Нинішній етап роботи Харківського пасажирського електровозного депо – це здатність завжди бути попереду, примножуючи традиції своїх попередників.